Час прогнозу погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і готова поділитися з вами новинами про опади та температури. У четвер в нашій області вночі знову приморозить, а вдень навіть подекуди трохи проясниться небо. Вітри змінних напрямків обіцяють не бешкетувати, а тиск атмосфери не порушувати зону комфорту. У Дніпрі вночі та зранку термометри покажуть плюс 1, полудень плюс 7, а надвечір плюс 3. Сонце обіцяє порадувати нас в першій половині дня, але по обіді хмари знову щільно закриють небо і, можливо, над містом розсиплеться короткочасний весняний дощ. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Вночі плюс 1, а в полудень плюс 5 – так коливатиметься температура у Марганці та Нікополі. Ніч тут буде хмарною, а от день – ясним та сонячним. Опади ці міста у четвер обминуть. Близько 0 градусів вночі зафіксують термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах, а вдень тут температура підніметься до плюс 9. Трохи хмаритиме, але без опадів. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі буде близько 0, а засвітла у цих містах прогнозовано 7 теплих градусів. Хмарна ніч та переважно хмарний день обіцяні для цього краю. Опадів не передбачається, але вітри з півночі трохи бешкетуватимуть і матимуть пориви до 11 метрів на секунду. Це все, що я встигаю розповісти вам про температури та опади на цю хвилину. Бажаю вам теплого настрою навіть у таку мінливу погоду. Бережіть сонце в собі і побачимося вже завтра. Па-па!